На Тернопільщині обрали вчителів року 2017. В обласному етапі конкурсу взяли участь 20 педагогів. Змагалися у 4 номінаціях – біологія, початкова освіта, інформатика та музичне мистецтво. Олена Крутовська працює у школі вже 18 років. Цьогоріч її визнали найкращим вчителем біології. Каже, секрет успіху педагога – це креативність. У кожен урок потрібно вносити щось нове, додати частинку власного досвіду. Усе, що вчитель творчо вносить в урок, усе має бути новим, цікавим, неординарним, тому що по-іншому урок не відбудеться і учні, звичайно, не зможуть працювати з таким вчителем. Тому немає вчителя, який приходить на урок без чогось творчого. Урок просто не відбудеться. Тому хвалити себе я просто не в змозі. Всі, хто сьогодні і учора були на конкурсі, усі талановиті, всі найкращі із кращих, хоча жоден вчитель не є поганим, тому що він несе зерня знань до наших учнів, тим більше в наш час це робити достатньо складно. У номінації «Початкова освіта» найкращою стала вчителька із Тернопільської спеціалізованої школи номер 3 Світлана Копка. Серед учителів музичного мистецтва перемогла Лідія Бачинська із загальноосвітньої школи номер 18. У номінації «Інформатика» – вчителька навчально-виховного комплексу «Великобірківська школа-гімназія». Конкурс проходив, якщо можна так сказати, в два етапи. Вчора вони мали можливість провести майстер-класи, де своїм колегам показували свої вміння, знання, де кожен із вчителів міг побути у ролі учня і послухати свого колегу. Сьогодні було більш практичне заняття. Вчителі були у школах міста Тернополя і проводили відкриті уроки для своїх колег, для журі, а також для вчителів і учнів кожної конкретної школи. Вони були дуже цікаві, дуже креативні, дуже творчі, тобто кожен вчитель мав можливість показати свою найкращу педагогічну майстерність. Члени журі зауважили, що професіоналізм і творчий потенціал продемонстрували не лише досвідчені педагоги, а й молоді вчителі. Приємно, що серед учасників були не тільки люди, які мають педагогічний стаж 20-33 роки. Серед конкурсантів змагалася і вчителька, яка має всього-навсього 5 років педагогічного стажу, але вона, ви знаєте, сьогодні ми в захопленні спостерігали її урок. Вона, тобто, показала, що в майбутньому це буде людина гарна, високого рівня, це буде такий педагог високого рівня. Четверо переможців представлять Тернопільщину на фінальному всеукраїнському етапі конкурсу.